найкращих переможців нашого конкурсу «Самоврядування очима дітей». Проводимо цей конкурс вже третій рік. В цьому році 200 діток взяло участь. У нас є 200 малюнків. Малюнки висять уже на стіні, ви побачите. Дуже було цікаво, як діти оцінюють і бачать, що таке місцеве самоврядування, що це за слова такі, що за словосполучення, хто такий сільський голова, хто такий голова обласної ради, саме в контексті отаких малюнків. І третій рік підряд я розумію, що наші діти, вони інші по-доброму, вони інші, дивляться під іншим кутом, і їх бачення – це майбутнє України, це майбутнє місцевого самоврядування для тих, хто буде брати в ньому безпосередню участь, коли стане дорослим.